вітаю! В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про новий аромат від Dolce & Gabbana, який називається Dolce & Gabbana Devotion Intense. Ви поки на мене підписуєтесь, я вам буду розповідати про цей аромат. Так, у мене немає аромату, у мене є пробник. Пробник зараз на мені, і я вам буду розповідати, що ж це за аромат. У цьому ароматі є три ноти. Тут у нас є лісний горіх, потім у нас є апельсиновий цвіт, і потім у нас є ваніль. Я не думаю, що це повна піраміда. Знаєте, на фрагрантиці якраз оці три ноти написані. На офіційному сайті теж три ноти написані. Але я відчуваю оці ноти, які були навіть в класичному Devotion, в цьому інтенсивному. Тобто я не думаю, що це повна піраміда. Принаймні на мій ніс. Так, у мене є класичний Devotion. І він мені дуже-дуже-дуже подобається. Класна пляшка, класний аромат. І новий аромат, інтенсивна версія – така ж сама пляшка. Єдине, що сама ця пляшка, вона її зробила іншого кольору. Вона такий помаранчево-амбровий колір. Просто пляшка така фарбована, скло, фарбоване скло. Ось. А все інше, воно таке ж саме. Ось. І коли я пішла до магазину тестувати цей аромат, я напшикала, і я не знаю, чи у вас таке саме трапляється, але коли я у магазині, може це через те, що мені дуже подобається по парфумерках ходити, але у мене такий, знаєте, є такий прям класний-класний аромат, і я прям там хотіла вже купувати собі 50 мл, і потім думаю, так, ні, стоп, протестуй, візьми пробник, протестуй вдома, коли у тебе, більш така, знаєте, тиха, спокійна кімната, коли нічого там тобі не заважає, консультанти, парфуми, і протестуй. Я не знаю, чи у вас так, чи у вас не так, але коли я тестую вже вдома, трішечки я по-іншому сприймаю аромати. Не то, що там просто вони для мене інші, але коли немає інших якихось таких факторів, які відволікають, або які навпаки роблять цей аромат більш привабливим, то якось я по-іншому його відчуваю. Я можу його більш тверезо, сказати так, його зацінити. Коротше. Найголовніше, як вони відрізняються? Найголовніше, що я можу сказати, що класичний Devotion, ось цей Devotion, коли ви бризкаєте його, то у вас дуже-дуже-дуже така сильна нота лімона. Цукорний лімон. Оці цукати. Їх дуже-дуже відчувається класно. Коли ви бризкаєте так само оцей інтенсивний Devotion, то у вас солодкість, у вас солодкі апельсини і у вас солодкий апельсиновий цвіт. Це найголовніше. Тобто, коли ви порівнюєте, коли ви робите, знаєте, три пшика сюди одного аромату, три пшика туди і порівнюєте, тоді так, тоді ви відчуваєте, що ці аромати, вони різні, у них відкриття різне. Один аромат, він більш кисловатий, оцей інший аромат, він більш білоквітковий і більш солодкий. І це найголовніше, найголовніше таке відкриття для мене, що вони настільки різні. Але потім десь проходить хвилин, може 15, може 20, і ви відчуваєте, що в цьому інтенсивному Devotion в ньому є оці ноти кислі, оці ноти, які були у Devotion класичному. Ці ноти повторюються у інтенсивній версії. Не одразу, після там 15-20
хвилин, і ви їх відчуваєте теж. Ось, тут написано, що тут є лісний горіх. У мене немає такого, знаєте, дуже витонченого носу, який там робить парфуми. Я не парфумер. Я своїм носом не відчуваю зовсім оці лісні горіхи. Що я відчуваю? Я відчуваю, що цей аромат, він більш такий кремовий. Я не про те, що тут є вершки якісь. Ні, він просто більш такий гладкий, він більш такий кремово такий, як би так сказати, ну так, гладкий, бо коли перший Devotion, він такий трішечки шершавий, я так думаю, що це якраз через оці лімони. Тут такого нема. Весь аромат, якби його, якщо ви можете собі так уявити, ось його взяли і на блендері, заблендері, і виходить така дуже класна, м'яка така маса, оцей аромат. Ось так я відчуваю ці горіхи. І потім у нас дуже багато ванілі, це ванільний аромат. І найголовніше, десь година, дві години, і на мені ці два аромати, вони майже на 90% схожі. Просто я так і так, і вони дуже-дуже-дуже схожі. Вони настільки схожі, що для мене немає сенсу брати обидва аромати, тому що, так, відкриття воно різне, але відкриття воно не триває довго. Це така ж сама ситуація у мене з Libre. У мене є оця версія Intense, яка мені дуже подобається, дуже класний аромат. І ще є версія Le Parfum, який теж мені дуже подобається. Але для мене, на мені ці версії, вони дуже схожі. І тут така сама ситуація, вони дуже схожі. Я не хочу сказати, що можна замінити одну версію іншою. Ну так, у моєму випадку можна. І те ж саме з Devotion. Тобто класний аромат, дуже цікавий, дуже класно зроблений, але на моїй шкірі оцей dry down, коли аромат висихає, коли він на вас вже доволі довго, вони дуже схожі на 90%. Схожі ці аромати. Я хочу сказати, що, мабуть, цей аромат, оцей Devotion Intense, буде класно тим людям, хто не зрозумів, кому не підійшов класичний Devotion. Бо класичний Devotion – там лімони. І вони бувають дуже такі різкі. Навіть для деяких людей лімони, вони для них асоціюються з оця штука, якою ми туалет миємо. Ось. Так що, якщо для вас це було саме так, то підіть та подивіться, затестуйте оцей інтенсивну версію. Ще хочу сказати, коли вони написали, що це інтенсивна версія, Intense, вони не шуткували. Аромат насправді інтенсивний, аромат насправді триває більше і він більш гучний. Хоча оця штука, вона теж гучна і вона теж дуже класно триває на моїй шкірі. А інтенсивна версія ще більше. Тобто не шуткували зовсім. Мені дуже подобався. Дуже мені сподобався цей аромат. Можливо, я куплю собі 10 мл, можливо 30. Але більш, я так думаю, що вірогідно, що відбудеться, що коли я цей аромат закінчу, я просто куплю собі ту версію і все. Ось так. Так що я вам раджу піти її подивитися, протестувати. Може, ви вже це зробили. Напишіть мені, як вам цей аромат. Може, ви вже його купили. Я вам бажаю доброї середи і дякую вам за вашу увагу. Па-па!